ініціатива, про яку зараз піде мова, вже втілена у життя. І втілена в життя, ну, я би сказав, через скільки виходить? Майже 7 місяців після того, як була схвалена Верховною Радою, тобто закон про заборону використання піротехнічних засобів, окрім категорії F1, яка є найтихіша, набрав чинності. Наша співрозмовниця Юлія Овчинникова, народна депутатка України із фракції «Слуга народу». І, пані Юлія, а що треба було робити аж 7 місяців з таким, ну, мені здається, як дилетанту, простим законом? Доброго часу, доби, шановні колеги. Дійсно, вчора набув чинності наш закон. Трошечки хронології. Законопроєкт був зареєстрований 23-го, навіть не зареєстрований, поданий 23 лютого. Ми не встигли його закрити, через день почалось повномасштабне вторгнення. Тому реєстрація наступна відбулась вже в червні 22-го року. А в серпні законопроєкт був прийнятий в першому читанні, а тільки в квітні він був прийнятий в другому читанні. Скажу відверто, були дуже складні дискусії з представниками піротехнічного бізнесу. Ми дуже багато комунікували з колегами по парламенту. Найскладніше було збалансувати норми, і зоозахисний рух, волонтери, всі були на тому, щоб максимально швидко прийняти за основу і в цілому, але представники, які говорили про підтримку піротехнічного бізнесу, мали іншу думку. Тому 6 місяців, тобто закон був прийнятий 11 квітня, але вступив в силу через 6 місяців. Це була компромісний варіант того, ні, що... Ні, виходить 7 все ж таки, бо сьогодні 7, листопад. 7. Так. Безпосередньо був прийнятий там 6 місяців з моменту підписання президента. Зрозуміло. 6 місяців, відповідно до закону. І, так і виходить, що і президент не поспішав. Достатньо складно сказати щодо того, хто як підписав, але ж ви розумієте, колеги, що це був збалансований варіант того, що за цей півроку, що перебудував бізнес, окрім того, в законі було прописано один рік для експорту, щоб вся продукція, яка була у представників піротехнічного бізнесу, вони мали можливість продати її, експортувати за кордон. А заборонено використання і продаж саме категорії, як ви правильно сказали, F2, F3 та F4, найбільш гучних фейерверків відповідно до технічного регламенту піротехнічних виробів. Пані Юлія, поки у парламенті, потім в президентському офісі цей закон ініціювали, розглядали, підписували і нарешті вводили до чинності, то деякі органи місцевого самоврядування впроваджували різноманітні заборони на використання фейерверків і інших піротехнічних засобів. Наскільки це законно, наскільки воно, можливо, навіть і перешкоджало тому, щоб загальноукраїнський закон був прийнятий і впроваджений в дію, а може й допомагало, бо от була апробація цього? Зазначу, що до прийняття закону, як він вступив, вже набрав чинності, подібне рішення на місцевому рівні було прийнято в містах: місто Київ, місто Львів, місто Полтава та Одеса. Окрім того, коли розглядався в парламенті даний законопроєкт, ми отримали лист підтримки від Запорозької адміністрації, яка просила як можна швидше прийняти дану законодавчу ініціативу. На своєму рівні, на місцевому рівні, звісно, визначаються і приймають рішення. Я впевнена, що це навіть допомогло для того, щоб більше комунікувати. І до прийняття законодавчої ініціативи була офіційно згенерована петиція до президента України. Ця петиція набрала 25 тисяч підписів. І, безумовно, для кожного громадян України це важливо, тому що майже кожен другий страждає на посттравматичний синдром в Україні. Це вже точні дані, чи це поки що припущення? Це припущення, я не можу зараз послатися як науковиця також, яка посилається на конкретні дані, але ми в рамках підготовки дуже багато спілкувалися з психологами, з асоціаціями психологів, говорили з представниками медичної галузі щодо посттравматичного синдрому, зверталися офіційно в Міністерство охорони здоров'я, ми отримали офіційні довідки відповідно до впливу взагалі
звуків, шумів на психічне здоров'я людей. Тобто провели велику роботу, комунікацію і отримали інформацію від відповідних структур, центральних органів виконавчої влади. Народна депутатка Юлія, Юлія Овчинникова із фракції «Слуга народу», зараз наша співрозмовниця у відео та радіо етері громадського радіо. Пані Юлія, от дуже важливо те, що ви кажете про консультації відносно впливу шумів і звуків на людей. Я скільки не читав свого часу від 2014 року, коли війна розпочалася, як реагують, скажімо, люди із регіонів, де у нас була російська окупація і бойові дії ще з 2014 року, а коли сам відчув у Києві, то набагато більше зрозумів, як це буває, що десь щось гупне, а ти думаєш не те, що шафа звалилася, та, а якийсь обстріл відбувся. Справді, я просто поточнюю це, там, що кожен другий чи кожна друга, тому що в моєму оточенні, ну, це справді так, але може бути і інший варіант. Дякую, пані Юлія. А от ви самі використовували колись, або, скажімо так, як ви користувалися петардами, там, фейерверками на свято? Чи не було такого у вас, такої звички? Поділюся власною історією. Я є переселенка з Донбасу, і в 2014 році, коли ми виїхали, була можливість деякий час побути у знайомих, і це було 24 серпня, День Незалежності України, Київська область, і коли я перший раз, коли виїхала, почула вибух фейерверка, я сіла і прикрила голову руками. Знайомі, коли побачили мою реакцію, звісно, вони були шоковані моїм станом, і я ніколи в руках не тримала петарду і салютну установку, і як еколог за освітою, за науковим ступенем, я розумію, що це не тільки шкодить здоров'ю людей, тварин, але й ще шкодить нашому довкіллю. Тому не поважаю, не використовую і не бачу в цьому сенсу. І я коли запитують, як ми будемо святкувати перемогу, не фейерверками, а довгими хвилинами мовчання. Так, і ця хвилина мовчання, на жаль, щодня символічно, принаймні, стає довшою і довшою. Юлія Овчинникова, я, до речі, теж ніколи фейерверками не користувався, але в дитинстві хлопавку так полюбляв. З хлопавки щось, воно конфеті так розлітається. Весело. А ще коли, так, коли я був малий, я зростав у центрі Києва, і у нас салюти, до речі, сьогодні, яке у нас, 7 листопада, то? Я не пам'ятаю, чи на 7 листопада були салюти, але на 9 травня то точно були, от, і досить близько, ми їх не боялися, зранку бігали до парку Шевченка назбирати там такі, випадали, ну, я навіть не знаю, кружальця металеві від зарядів, які були. От, але чомусь ніколи мені справді теж не хотілося запускати самому петарди в небо. Дуже важливо те, що ви сказали, що бізнесу було дано певний такий перехідний період. Тому що я уявив, скільки на складах, магазинах, а, до речі, і у людей в помешканнях, накопичено цієї піротехніки, і що з нею робити? Можливо, вона має якийсь термін, через який вона вже просто стає вибухонебезпечною, чи я помиляюся? Так, звісно, є відповідна, як я вже казала, технічний регламент, де є градація відповідних, і є зрозуміло, що терміни використання цієї продукції. Тому максимально намагалися дослухатися, тому що ми маємо захищати всі верстви населення, але і збалансувати наші політичні рішення. А є варіант, що частина цієї піротехніки може бути перероблена на продукцію військового оборонного використання? Можливо, скажу чесно, що ця заборона не підпадає для Збройних сил України, ну, ДСНС, Національної поліції, використовуються. Також ми враховували представники ракетомодельного спорту, їх побажання під час, і
тренінгові піротехнічні також засоби. Тому я думаю, що частина можливо, але продовжують використовувати Збройні Сили України, Національна поліція. Ця заборона не підпадає на ці категорії. Так, я розумію. Тут йдеться мені про те, що от у когось, скажімо, я знаю людей, які б ну просто влаштовували такі фейерверки навіть на свій день народження або на що. Правда, трошки стишилися, коли теж пережили облогу Києва або бомбардування і обстріли інших міст, але у них цього добра чи не добра багато. Просто викинути вони ж не захочуть. Це природа наша така. А якби був пункт, куди його можна здати, та ще, щоб в якийсь спосіб для народного господарства чи для оборони використати, це було б дуже-дуже помічне. Абсолютно підтримую, дуже слушна пропозиція. І варто також обговорити з Міністерством захисту довкілля щодо саме питання утилізації, тому що це те, що ми маємо також врегулювати, маючи рамковий закон про відходи, треба подумати, як подальшому утилізувати. Так, бо я коли заходжу до супермаркету, наприклад, на жаль, ще в малих магазинах цього не роблять, але в супермаркеті вже там можна батарейки, скажімо, здати або щось таке. І ще одне запитання відносно закону і експорту. А ми багато експортуємо цієї техніки? Небагато експортуємо, звісно, але є, ми, зокрема, комунікували на базі комітету з Асоціацією піротехнічних організацій, тобто це як громадські об'єднання, які займаються питанням підтримки, лобіювання, адвокації, інтересів піротехнічного бізнесу. Там десятки підприємств, організацій, але це залежить, знову ж таки, від підприємства. І, чесно кажучи, я не думала, що це реально така проблема. Нам зі сторони, якщо ми не углубляємося, відчуття того, що це абсолютно невелика кількість представників бізнесу, але достатня кількість і об'єми цієї продукції абсолютно різні у кожного. Це від малого до більш великих підприємств. Тому достатньо складно сказати загальне, але ми намагалися проаналізувати, що це реалістично з боку в комунікації за цей період реалізувати ту продукцію, яку ці підприємства мають. Юлія Овчинникова, народна депутатка України із фракції «Слуга народу». І з вашого дозволу, пані Юлія, ще два запитання, не пов'язані прямо із нашою сьогоднішньою розмовою, хоча одне з них постане із того, що я від вас почув. Але спершу таке, що зовсім не пов'язане. Які настрої фракції «Слуга народу» щодо можливих, а можливо після висловлень президента, і неможливих виборів? Ми орієнтуємося на нашого президента України, абсолютно підтримую позицію Володимира Олександровича про те, що абсолютно недоречно проведення виборів в військовий період. По-перше, ми не можемо створити всі умови демократичні, які відповідають всім європейським стандартам, щоб захистити життя людей. І абсолютно зараз це недоречно, і треба перемогти, і після перемоги вже будемо думати відповідно за наступні кроки виборчих програм і все інше. Тому я підтримую позицію президента, що вибори недоречні. І в цьому ж зв'язку, тепер знаючи, що ви людина, ну я ніколи не кажу внутрішньо переміщена особа, людина, та людина, яка мусила переїхати, можна цілком погодитися із аргументами відносно загальноукраїнських виборів і так далі. Але ж дуже багато наших людей зараз знову змінили місце проживання, істотно змінився склад громад. І от якраз ті люди, які мусили переселитися, вони, по суті, в органах місцевого самоврядування в багатьох місцях не представлені. Є ради так звані, ну не так звані, а ради внутрішньо переміщених осіб, але це дорадчі такі органи. Можливо, подумати все ж таки про проведення місцевих виборів? Абсолютно доречно, тому що зараз, станом на сьогодні, я правильно замітили, що якраз помітили то, що створені ради внутрішньо переміщених осіб по всій країні, але вони тільки починають свою роботу фактично. І якщо пам'ятаєте, то в певний період, якраз років десь 6 тому, переселенці не мали можливість голосувати на місцевих виборах. Пам'ятаю. Так, і це абсолютно неправильно з моєї точки зору, тому що, хоча я деякі аргументи цих кроків розумію, але тим не менш кожен із нас має паспорт
паспорт громадяни України, пишається тим, що українці мають право визначити свою позицію на місцевих виборах. Я думаю, що от цю дискусію дуже б доречно перенести на майданчик відповідного профільного комітету, а також розширити дискусію з громадами, з представниками регіонів і обговорити це питання. У нас є окремий підкомітет, який опікується питанням виборчої системи, проведення виборів. І зараз я знаю, що дискусії там відбуваються. Було б дуже добре ці коло дискусії розширити і обговорити такий формат і можливість проведення в першу чергу саме місцевих виборів. Юлія Овчинникова, народна депутатка із фракції «Слуга народу». І останнє запитання, воно теж пов'язане з тим, що ви сказали, бо я дізнався, що ви не просто екологиня, а екологиня, яка постійно наголошує на екологічних питаннях. Тому от просто зараз там перед нами зима, перед нами багато хто буде вживати різноманітних способів обігріву і здобуття, скажімо так, замінної енергії, альтернативної. Як при цьому поводити, щоб не нашкодити нашій екології більше, ніж зараз є? Зрозуміло, що принцип енергоефективності має бути в усьому, і зараз в тих умовах, які ми маємо, достатньо складно говорити. Один з моїх колег в свій час сказав: ви знаєте, коли ми будемо дуже багатою країною, ми тоді будемо дбати про екологію. Я обурилась, кажу: ви знаєте, довкілля – це те, що нас оточує, це середовище нашого існування. Ми маємо весь час про це думати. Тому енергоефективні принципи, вони мають бути інтегровані. Ми маємо заощаджувати електроенергію, ми маємо заощаджувати всі джерела, які маємо, тому що, звісно, кожен наш правильний раціональний крок дозволить максимально зберегти і негативний вплив на довкілля, і зберегти нашу енергосистему, тому що ми бачимо, що ворог підступний, терористичні дії постійно відбуваються, і принципи, які закладають в родині, які закладають в своє життя кожна людина, вони мають бути екологізовані і включати всі енергоефективні принципи, як ми вже сказали. От якщо людина, скажімо, у вільний від роботи та інших важливих справ час, бере та збирає вторсировину, я вам скажу, я нещодавно подивився, у нас біля хати моєї відкрився пункт прийому вторсировини. Я зібрав два отакенні пакети порожніх пластикових пляшок, зім'яв їх і приніс туди, ще й 4,5 гривні за це отримав. Але дуже мало людей знають насправді, що це, ну, ясно, який там дохід, але це ж дуже важлива справа, та? І це те, що може людина зробити. Ви там вели мову про відходи. Що ми тут маємо робити, можемо робити? Тут питання комплексне, тому що тут стосується формування екологічної культури, екологічної освіти. Ми не всі просто розуміють важливість цих всіх процесів. Як приклад, в свій час я як переміщена особа переїжджала з Донецьким університетом імені Василя Стуса і певний час була деканом факультету. І ми організували першу в Україні станцію сортування вторсировини в університеті. Було більше 20 фракцій для сортування, і ми паралельно проводили тренінги, обговорення з молоддю. І ці раз на тиждень ці станції збору, вони були відкриті для громад. Де громадяни це в місті Вінниці приносили для сортування вторсировину. І далі ми відправляли на одне з підприємств, яке переробляли пластик, вклали його в бруківку. Тобто це відповідна плитка дорожня з переробленого пластику і піска. А інше відправляли в Київську область на завод, відповідно, в залежності від фракції сортування. Тут питання екологічної освіти, ми маємо переглянути в Україні систему екологічної освіти. Для цього ми ініціювали створення робочої групи і зараз великим колом обговорюємо, що треба в освіті змінювати, щоб просвітницька діяльність з екологічного споживання дійсно була відкрита для кожної родини. І друге питання – це організація системи поводження з відходами. Перший євроінтеграційний... Пані Юлія, а отут я просто в етері хочу з вас взяти, ну, якщо не обіцянку, то принаймні попередню згоду на те, що ми з вами докладно про це поговоримо окремо. Бо тема дуже важлива і цікава. Дуже вам дякую. Юлія Овчинникова, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», була нашою співрозмовницею в етері інформаційного маратону громадського радіо.